такий великий колектив, біля 30 тисяч працівників освіти області, заслуговує на те, щоб їм приділяти найвелику увагу. Планується зробити дуже багато, і дуже багато робиться проєктів, як з боку бюджету державного, обласного, районних рівнів, міських рівнів, місцевих бюджетів, щоб наші діти мали якісну освіту. А для того, щоб мати якісну освіту, треба мати якісні школи, приміщення, аудиторії і тому подібне. Звичайно, що це завдання номер один –